На календарі 14 січня, четвер. Сонце зійшло о 7 годині 32 хвилини, захід – о 16 годині 30 хвилин. Місяць у рибах йде 6-та місячна доба. За народним календарем 14 січня вшановується пам'ять святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Капатокійської. Якщо на Василя зранку туман, то буде хороший урожай літом і восени. Якщо буде багато зірок на небі, то ягідного літа. У минулі часи говорили, якщо Василевий день у році веселий, то і рік такий буде. Новий рік до весни недалік. Якщо на Веселя тепло і сніг, літо буде теплим і дощовим. А ось якою буде погода 14 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 14 січня 2016 року, у Миколаєві та області хмарна погода буде триматися до 7 вечора. Вітер північно-західний 2-4 метрів за секунду, атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 63%. У Миколаєві нічна температура мінус 2, а в день плюс 3. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується 0-8, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 2, плюс 4. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре!